Так, доброго дня. Сьогодні знімемо відео про болото Кереновське і маленькі вдосконалення, які ми будемо робити. Ну, це наше стандартне болото Кереновське. Це зносостійка частина. Це теж захист трубки зносостійкий. Трубка з нержавійки. Тут отвори. Внизу вона не заглушена. Працює воно на 15 сантиметрів це. Зателефонували і збили відео на 15 сантиметрів точно не можна працювати. Переваги воно вузьке, тобто тут 14 мм ширина його в найбільшому місці. І кут атаки такий, що воно не вириває брили, так сказати, канави не робить. Звичайно, залишається слід, але мінімальний. Тут все просте. Хто користувався цими долотами, той, в принципі, знає їх. Зараз ми розробили таку, як вчора спілкувався з людиною, яку прес-форму нам робить. Каже, як назвемо цей виріб? Каже, скоба, каже, чи підкова? Кажу, підкова буде на щастя. Таку підкову зробили, вона теж з носостійкого матеріалу. Тобто вона не буде стиратися швидко і буде встановлюватися вона ось. Я встановлю, знімати і встановлювати. Ось таким чином буде встановлюватися. Ну, зрозуміло, що вона буде приварюватися. І ось так оце виглядатиме. Це буде закривати, скажімо так, рядок. Тобто, щоб мінімальне волога випаровувалася і так далі. Буде така конструкція. Зробимо тестові моделі. І хто з наших клієнтів, хто купував у нас ці долота і буде користуватися цей сезон КРН-ом, залишайте коментарі під відео. Ми по одному такому долоту вишлемо вам для того, щоб відгуки від вас отримати про його роботу і так далі. Ну і було б непогано, аби зняли відео теж зі своєї сторони, що вам сподобалось, що не сподобалось. Залишайте коментарі. 10 долот відправиться, як тільки будуть готові, тому що ми тільки запустили виробництво цю підкову. Це тестова була деталь, вона там в одиничному екземплярі виготовлялась. На безводному м'яку ця підкова вже випробувана, працює. Ну а на КРН хочемо подивитися, тому що трошки інші умови роботи і по-іншому. Ось так. Ще раз, залишайте коментарі, відправимо вам.